Жив, працював і молився Богу. Такий нехитрий секрет свого довголіття називає Володимир Гайда. Я вірю в Бога. Працюю. Народився Володимир Гайда у багатодітній сім'ї у Кутківцях. Бачив на своєму віку чимало – війну, відбудову, занепад однієї держави і створення нової. Брати Володимира Михайловича загинули на війні. Мало було їх п'ятеро, було троє хлопців і дві дівчини з сестри. То двоє його братів загинули на війні, так і не повернулися. Стах і Антон. А сестри жили, померли кілька років тому, може 10 років тому. А він от ще до сих пір, напевно, живе ще за тих притів своїх, що вони не дожилися. Під час Другої світової війни Володимир Гайда втратив ногу. Танковий снаряд влучив у хату і поранив його. Але навіть після цього жодної хвилини не сидів без діла. Володимир Михайлович самотужки зробив собі протез із липи. Ростив сина, працював, будував хату. Його радість, надія і найбільше багатство – двоє онуків і п'ятеро правнуків. Я дуже люблю діду. І він мене любить. Все на мене каже Антелею, а деколи забуває і каже на мене Максимко. Я дивився ранішні мультики, а дідолатько теж дивиться зі мною. І молимося разом. Рідні Володимира Гайди кажуть, прожив життя недаремно. Свою мудрість і настанови передав нащадкам. Син довгожителя пан Євген розповідає, батько своє довголіття заслужив важкою працею і вірою в Бога. Він весь час в Русі. Він весь час в руці, він хвилинки не пустив, навіть колись падає дощ, чи що, як він ще міг ходити, він щось по двіру, то візьме щось попри, чи то накриє. Ніколи, щоб він десь тако лежав, чи сидів, як от зараз там молодь, коли того ти сидить. Ну і тому, що щиро віра в Бога. Постійно ходив з мамою до церкви, як доки міг. І зараз точно дивиться службу Божу, поки віштири. Володимир Гайда – найстарший тернополянин. Зараз він єдиний мешканець обласного центру, кому вдалося перейти столітній рубіж. У подарунок від міської влади Тернополя Володимир Михайлович отримав відзнаки, грошову допомогу та солодкі подарунки. На усіх тих, котрі потребують допомоги таких довгожителів, є міська програма, яка називається «Турбота». Власне, вона не випадково так називається, завдяки саме тому, що ця програма існує в міській раді, ми маємо можливість допомагати, підтримувати і не тільки добрим словом чи діями, але й матеріально довгожителів нашого міста.